На телеканалі ЮАРівне час новин у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. На повороті у селі Птича Дубенського району сталася чергова ДТП. Там сьогодні вранці вантажівка збила велосипедистку. Стан вкрай важкий. От, політравма, тобто поєднана травма, правильніше буде. От, черепно-мозкова травма, травма грудної клітки, травма живота, скелетна травма. У Рівному знову заговорили про електронний квиток. Свою ідею впровадження цієї системи у громадському транспорті презентували 9 іноземних та українських компаній. Насамперед, забезпечуємо електронними картками та валідаторами, які приймають платежі усіх світових систем. У Рівному запрацював туристичний інформаційний центр. Знаходиться він біля пам'ятника Марії Несвицькій. Так як нас місто не є таким, якби в плані архітектури, яке може чимось похвалитись такими якимись будівлями дуже цікавими, то це більш буде щось таке подієве. Сьогодні на Рівненському полігоні підривали 2 міномети «Молот». Спочатку підірвали одну міну, а потім 2. Про це повідомив військовий прокурор Рівненського гарнізону Юрій Табака. Це був слідчий експеримент. Він тривав з 11 до 17 години. Усі осколки буде зібрано і передано на експертизу. Коли саме будуть відомі результати, прокурор сказати не може, бо вона складається з 4 етапів. Слідство наразі розглядає 3 можливі версії причини вибуху міномету у п'ятницю: необережне поводження зі зброєю, несправність самого міномету або несправність міни. У нас з'явилася 3-я версія. Це ненаважний технічний стан міни, яка заряджалася мінометом. Всі уламки та залишки міномету «Молот», які залишилися після проведення підриву в ході слідчого експерименту, вони на даний час вилучені в присутності експертів Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Та в подальшому будуть скеровані туди для проведення експертизи, яка вже призначена. Тим часом двоє поранених від вибуху міномета. На полігоні перебувають у стані середньої важкості. Ще один продовжує залишатися у важкому стані. Про це повідомив керівник військово-медичного центру Західного регіону Іван Гайда. Усіх 3 прооперували у військово-медичному центрі Західного регіону, що у Львові. Там військові перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Загрози їхньому життю немає. В інтернеті побачила, що тут, що троє погибло, а він типа за нього все молять. І тут я пішла, так і в нас у перечні на воєнкоматі, типа спитала, там мені вже повіли результати. Після операції то він так розмовляв вже, ну у нас не помнить. Учора, що розмовляв, то вже тут. Уже більш-менш нормально. У 2 пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку. Вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому в м'яких тканинах з кровневої ділянки теж осколки, які теж будуть плануються вже на понеділок. Нагадаємо, під час вибуху міномету на Рівненському полігоні 3 військових загинуло, 9 поранені. Сьогодні вранці на трасі Київ-Чоп вантажівка збила велосипедистку та з'їхала у кювет. Сталося це на повороті у селі Птича Дубенського району. З 1 липня це вже 3-я аварія саме на цьому відрізку дороги. Аварія трапилася о 8:15 ранку. Любов Белаш, речниця Нацполіції в області, розповіла, що водій цієї вантажівки перевищив швидкість та з'їхав на узбіччя. У цей час він збив велосипедистку, яка їхала у бабіч дороги. Першими на виклик прибули патрульні поліцейські. Виявили потерпілу, яка після нашого первинного, скажімо, огляду подавала ознаки життя, в неї було дихання, тобто вона реагувала на зовнішні подразники, розчистили їй дихальні шляхи, оскільки потерпіла лежала обличчям в піску. І надалі чекали прибуття бригади швидкої медичної допомоги. Бригада прибула буквально за хвилину-півтори. Травмовану жінку відвезли до райлікарні. Це 41-річна місцева жителька, мати 3 дітей. Стан вкрай важкий. От, політравма, тобто поєднана травма, правильніше буде. От, черепно-мозкова травма, травма грудної клітки, травма живота, скелетна травма. От,
проводиться реанімаційне мероприємство, то, що вона знаходиться в реанімаційному відділенні, і викликана бригада спеціалістів з обласної лікарні. Які перспективи на життя, важко сказати, ну, будемо робити все. За кермом вантажівки був 21-річний житель Закарпаття. Від коментарів він відмовився. Не хочу. За що ви його знімаєте? За результатами освідування кермувальник був тверезим. За інформацією Сергія Коханюка, начальника відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції, ця ділянка дороги – місце концентрації ДТП. З 1 липня це третя аварія. Минулого тижня тут загинув чоловік. Загалом з 2009 року тут трапилося 77 автопригод. Основною причиною ДТП є перевищення безпечної допустимої швидкості. Водночас на даній ділянці дороги є дуже багато супутніх факторів, які впливають на контур транспортної пригоди. Віраж, який не відповідає нормативному, так, ухил поперечної проїзної частини, що в свою чергу впливає на безпеку дорожнього руху. Відсутність транспортного огородження та ненормативний укос земного полотна. За цю ділянку дороги відповідають працівники філії Дубенська ДЕД. За порушення на керівника склали адмінпротокол. Було виявлено і нами, і слідчим, брудне узбіччя, що в свою чергу зменшило щеплення з проїзною частиною і водій не міг гальмувати для того, щоб зменшити швидкість і, можливо, не було таких наслідків. Знайомтесь, будь ласка, з протоколом. Я з протоколом не згоден, так і запишу тут. Сергій Коханюк повідомив, що на посадовця за порушення складено вже більше десятка подібних протоколів. У більшості з них суд став на сторону керівництва Дубенської ДЕД. Начальник підприємства Віктор Петрук розповів, що усунути всі недоліки неможливо через брак фінансування. Втім, після аварій, які сталися минулого тижня, служба автодоріг виділила підприємству додаткові кошти. Зараз тут роблять насип, завдяки якому автомобіль, що злетить з дороги, не буде перекидатися. Ми протягом трьох днів вже працюємо там по цепку цей укосу, по його робити пологішим. Завезли вже на сьогоднішній день 1148 тонн глини туди, землі. Маємо доставити 20 метрів бар'єрного металевого транспортного огородження. Ну і такі всі роботи по прибиранню, по тому всьому. І все. А я не думаю, що ці дії, що ми зараз робимо, вони дисциплінують водіїв. Щоб аварій тут стало менше, потрібно вирівняти цю ділянку дороги, каже Віктор Петрук. Але це дороговартісний проект, тож коли його втілять, наразі невідомо. Оксана Туз, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне. У Рівному відбувся форум, на якому обговорювали системи впровадження електронного квитка у громадському транспорті міста. Представники 9 іноземних та українських компаній презентували свої рішення, які вже працюють у багатьох країнах світу, зокрема у Франції, Естонії та Ізраїлі. З подробицями Юлія Друктейніте. Рівненська пенсіонерка Ольга Лішук часто користується громадським транспортом. Жінка каже, їй зручніше було б оплачувати за проїзд карткою, аніж готівкою. Тому вона підтримує введення системи електронного квитка. Хоча не зовсім розуміє, як це працюватиме у Рівному. Карткою виходить значно зручніше, тому що готівкові гроші – це трішки проблемно. То решти немає, то дріб'язку чи крупних купюр. А їхати все рівно потрібно. Сьогодні у Рівному відбувся форум, на якому пропонували різні варіанти електронного обчислення пасажирів, як приклад, естонську систему оплати проїзду. Восени вона має запрацювати у Києві. Нині нею користуються у країнах Скандинавії та Балтії. На базі якої можна, наприклад, побудувати, як це зараз модно, ну там картка городянина. Тобто всі сервіси можна об'єднати в одну систему, і керування транспортом, і інформування пасажирів також. І оплата може здійснюватись любим, будь-яким зручним способом для пасажирів. Схожу за принципом роботи системи є квитка пропонують французи. Їхня технологія дозволяє зробити універсальну платіжну картку, якою можна розрахуватися не лише за проїзд, а й за парковку чи вхід у музей. Насамперед забезпечуємо електронними картками та валідаторами, які приймають платежі усіх світових систем. Саме це ми пропонуємо для Рівного. Система багатофункціональна, тому що вони можуть приймати як пластикові картки, так і мобільні девайси.
either the tickets, either the cards, or either the mobile application. Вартість цієї речі, по саме таким скромним прикидкам, приблизно 50-60 мільйонів гривень. Очевидно, немалі гроші. І не хотілося б їх потратити на щось дурне або впусту. То хотіли на тому семінарі переговорити зі всіми, вивчити весь досвід в Україні, поспілкуватися з фірмами, які готові зайти в Україну, і вибрати те, що найкорисніше. Юлія Друктейніте, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне. Проти будівництва у Здолбунові зерново-перевантажувального комплексу проголосували жителі районного центру, які взяли участь у громадських слуханнях із цього питання, із представниками міської влади та компанії «Традекс Агрі», яка раніше придбала земельну ділянку у районному центрі, зустрілися 30 людей. Підсумком засідання стало створення тристоронньої погоджувальної комісії, яка повинна вивчити, чи можливо у цій справі досягти компромісу. Продовження теми далі у сюжеті. Це Здолбунів, територія поблизу перехрестя вулиць Фабрична та Незалежності. Колись тут працював цементний завод. Нині земельна ділянка площею майже 3,5 гектари належить компанії «Традекс Агрі», що зареєстрована у Дубні. Нашої компанії для вирішення логістичних проблем, які склалися в нашій державі щодо транспортування зернових культур на експорт, була придбана земельна ділянка призначенням промисловість для побудови зерноперевантажувального комплексу на залізничний транспорт. Зараз на ділянці тривають підготовчі роботи. Техніка розчищає територію від старих металобетонних конструкцій. У нас були представники цієї фірми, це була розмова в кабінеті міського голови, і де попередньо було домовлено, що там в разі початку роботи будуть якісь привілегії для міста. Я, так як і всі мешканці Здолбунова, можу тільки догадуватися про те, чи є воно шкідливим, чи не є воно шкідливим. Для цього у нас є висновки спеціальних служб під час проведення проєктування. Коли ці висновки будуть готові, буде ще містобудівна рада. Я теж є членом містобудівної ради, тоді ми це все заслухаємо і можна буде робити вже якісь висновки. Сьогодні представники компанії «Традекс Агрі» у приміщенні міської ради зустрілися із здолбунівчанами, які проживають у прилеглих до їхньої ділянки будинках. Учасниками зустрічі стали 30 людей, які можливому сусідству із новим зерново-перевантажувальним комплексом не зраділи. Люди обурюються і люди проти цього. З ними ніхто не порадився, не спитав. Мало того, навіть немає контракту якоїсь угоди з міською владою про те, що отримає Здолбунів від цього, крім цих 50 робочих місць. Немає якісь умов, що вони зроблять для Здолбунова, конкретики якоїсь. Люди вважають, що їм досить вже існуючого поряд елеватора, який належить іншій агрокомпанії. Ви нас будете травити, отруювати цими 30-40-тонними машинами, які будуть ходити у нас під вікнами і які ходять під вікнами. Від цього ми дихати не можемо, ми не можемо відкрити вікна, наші будівлі руйнуються, дороги руйнуються. Закупили і будемо використовувати шахтного типу сушку виробництва Bonfanti, це Італія закритого типу. Викиди в неї складають не більше 0,15 мг пилу на один кубічний метр. При дозвільних всіх нормативах 0,30. Тобто ці сушки, вони знаходяться в межах міста, навіть на країнах Європи. Аргументи підприємців людей не задовільнили. Більшістю голосів присутні на засіданні проголосували проти будівництва. Представники агрокомпанії, громади та міської ради створили погоджувальну комісію, яка з наступного тижня розпочне пошук компромісу. Підприємці готові йти на зустріч громаді. Люди налаштовані рішуче. Ми взагалі не хотіли, щоб вони працювали тут з Здолбунова, тому що користі від них для Здолбунова не буде. Вони не зареєстровані навіть тут, а про податки мови нема, про ще щось такого. І саме основне питання, що воно шкодить для Здолбунова. Роман Свирида, Назар Мідріган, новини ЮА Рівне.
Поранило руку рівнянці Ользі Вакуленко, коли та проходила повз бригаду робітників трестозеленого господарства, які косили траву. З-під газону косарки несподівано вилетів невідомий предмет, який розрізав її руку до крові. Ні до лікарні, ні до поліції жінка звертатися не стала, а от нашим журналістам подробиці розповіла. Мовляв, люди мають знати, що ходити біля газону косарок може бути небезпечно. Це трапилось у Рівному на вулиці Соборній поблизу гуртожитку кооперативного коледжу. Рівнянка Ольга Вакуленко, проходячи повз косарів, які газонокосилкою зрізали траву, відчула, як щось поранило її руку. На руці з'явилась кров. По вулиці Соборна від 12-ї школи до центру. Я йшла разом з колегою на обідню перерву якраз і розмовляла по телефону. І якраз йшла тут по тіньочку, десь за 2-3 метри від чоловіка, який косив траву. Я йшла, розмовляла по телефону і ближче не могла навіть підійти, тому що це було дуже гучно. І потім він щось від газонокосилки вискочило і мені вдарило одразу так сильно в руку. Ось якраз тут він косив, я йшла десь за 3-4 метри від нього. Він не зупинився, коли побачив, що в мене кров юшила з руки. Навіть не подивився, чи все нормально, просто показав мені, що йде геть звідси, озабуреним виглядом обличчя і продовжив далі свою роботу. На місці події косарів ми вже не застали. Вони працювали неподалік. Не заперечують, статись таке могло. Бачите, що воно траву косить, не летить. Так, у цьому, що написано, що у цих, що за 15 метрів людини немає. У нас же такого немає, вибачте, що ми не можемо такого зробити, щоб 15 метрів людину не це. Ми взагалі не будемо робити, бо люди самі знають, як робити. Дивіться, десь коляска йде, за 15 метрів ми зупиняємося. Це не дай Бог. Це святе. Вибачте, я сам дід, що у мене двоє внуків, такого не мажу. Така жіночка йде, чи чоловік йде, то ми можемо не звернути. Да. Аби ви знали, скільки ми самі ранимося, ви гляньте на мене, і борщовик, і це, що не заживає, я що, буду викладувати, чи що таке? Буває всякі. Косарі працюють трестозеленого господарства. Його керівниця Ірина Савчук телефоном розповіла, що про цю подію чує вперше і подібних випадків раніше не було. Галина Баранчук, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне. Сьогодні у Рівному запрацював туристичний інформаційний центр. Знаходиться він на вулиці Соборній біля пам'ятника Марії Несвицькій. Чим займатиметься ця структура і скільки за неї щомісяця платитимуть платники податків Рівного – далі у сюжеті. Ось цей скляний мав – перший у Рівному туристично-інформаційний центр. Його керівником став Юрій Ойцюс, який займається в місті розвитком велотуризму. Що буде робити туристичний центр? Це буде організація якихось екскурсій, тобто в планах якісь цікаві екскурсії. Тобто так, як у нас місто не є таким, якби в плані архітектури, яке може чимось похвалитись такими якимись будівлями дуже цікавими, то це більш буде щось таке подієве, це будуть якісь екскурсії, в яких людина, яка приймає в них участь, буде взаємодіяти з тим, що відбувається. Це як вистава щось такого свого роду буде. В планах велосипедні екскурсії містом. У нас дуже багато, в принципі, зелених зон, по яких можна пересуватись. Дуже зацікавлена в туристичному розвитку міста і інформаційному супроводі цього. На Фейсбуку побачила, що буде офіційне відкриття. Пішла подивитися, до чого ця конструкція буде служити у нашому місті. Взяла мапу, подивитися, що у нас є цікавого, і дивлюся, намагаюся зрозуміти, які пам'ятки саме вибрані. Бачу, що не відображена культурна пам'ять національних меншин регіону. Тобто тут нема жодної пам'ятки єврейської історії, а Макдональдс є. Для Рівного це перший такий досвід. Ми зараз будемо шукати, як це правильно зробити. Тобто ми ще не знаємо, як це. До нас цього ніхто не робив. Тобто ми маємо зрозуміти, як це зробити правильно. Надіюсь, у нас все вийде. Тобто у нас є бажання, натхнення, є якийсь досвід. Туристів неочікувано багато, але вони всі транзитні. Наше завдання –
придумати, чим їх тут затримати. Працюватиме центр щоденно з 9 до 18. Знаходиться він у підпорядкуванні управління культури та туризму. Утримання працівників, а їх буде 4, міському бюджету обходитиметься у 15 тисяч гривень щомісяця. Для управління це знахідка, знайти там активістів, які живуть туризмом, і на них перекласти якусь відповідальність і об'єм робіт. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. О 18-й годині розпочнеться перший офіційний матч Рівненського Вереса у новому сезоні. Відбудеться він у середу 18 липня у Млинові на стадіоні «Колос». Про це повідомив прес-аташе Рівненського клубу Олексій Кривошеєв. Нагадаємо, перший в сезоні матч Верес проведе проти Ужгородського «Минає». Це буде гра за Кубок України. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Свої ж новини відтепер ви можете нам повідомляти у Телеграм та Вайбер за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Я ж з вами прощаюся. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!